Майже на 14 мільйонів гривень можуть урізати фінансування Кіровоградському обласному онкоцентру. Відповідний документ до закладу направила Національна служба здоров'я України. Скорочують фінансування ледь не всім онколікарням України. Втім, жоден заклад на нові умови досі не погодився. З чим це пов'язано? Національна служба здоров'я не відповіла і не хоче відповідати, тому що в той же день ми написали листа з проханням пояснити калькуляцію, нову калькуляцію, яку вони пропонують підписати. На це відповіді не було, і до сьогоднішнього дня, вже пройшло 2 тижні, ми не отримали ні єдиного листа. Ми вирішили до з'ясування причин такого зменшення фінансування, щоб Національна служба здоров'я надала нам, перш за все, роз'яснення не взагалі, а в розрізі кожного медичного закладу, а по-друге, те, що ми не підписуємо, колегально, таким чином по всій Україні, не підписуємо ці договори. Нав'язування нових умов керівник онкоцентру вважає незаконними. В наших договорах, які зараз працюють, прописано про те, що ніякі додаткові угоди не можуть існувати під час дії карантину. Нині в одному з відділень лікується кропивничанка Марія Ігумнова. Лікуватися за власний кошт у пенсіонерки змоги немає. Частково жінці допомагає донька, а половиною препаратів пацієнтку забезпечив онкоцентр. Я була в критичному положенні, якщо б я не прийшла, я б просто не вижила б. А здесь приходят все и все тяжелые. И если лишат финансирования, то просто люди будут умирать дома. Не все же могут большие суммы платить. Финансирование очень важно. Это, как говорится, шанс человеку жить. У разі скорочення фінансування проводити деякі безоплатні процедури в онкоцентрі не зможуть. Відтак, вартість лікування для пацієнта зросте на десятки тисяч гривень. Лише один курс променевої терапії обійдеться хворому мінімум в 36 тисяч гривень. До того ж, і без нових умов Національна служба здоров'я затримує виплати вже за надані процедури. Переді мною є документ, який надійшов мені буквально на днях. Тут написано, що Національна служба здоров'я повідомляє про затримку у виплатах за звітами про обсяг наданих медичних послуг у серпні 2021 року. І це навіть не пов'язано з тією додатковою угодою, про яку я говорю. Просто держава має право чомусь нам не оплачувати. Я не маю права затримувати зарплатню, я не маю права не дозакуповувати ліки, я не маю права відмовляти в наданні медичної допомоги, а Національна служба здоров'я має право на все. Щороку через поліклінічне відділення закладу проходить близько 60 тисяч пацієнтів, на стаціонарі – понад 7 тисяч хворих. Заповненість ліжок майже 100%. Лікарню обслуговує близько 450 працівників. У разі зменшення бюджету штат онкоцентру доведеться скорочувати. Втім, як це зробити, не уявляють. Повинна бути зміна по обслуговуванню пацієнтів. Да? Це там молодша медична сестра. І оця медична сестра, не дай Боже, захворіє. Да? Їй повинні ми перекрити зміну. Тобто хтось повинен за неї працювати. У нас нема кому там працювати. Це просто руйнація онкологічної служби нашого закладу, якщо фінансування скоротять. Люди працюють на повну потужність. Якщо НСЗУ не надасть нових калькуляцій та роз'яснень, керівництво закладу відстоюватиме права онкоцентру та своїх пацієнтів у суді. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Вперше за більш ніж півстоліття розпочали капітальний ремонт мосту селищі Знам'янка 2 Кропивницького району. На його реконструкцію виділили 210 мільйонів гривень з державного бюджету. Наразі демонтують асфальтобетонне покриття. Тут побудують новий міст довжиною 214 метрів замість старого, який був всього 50. Для водіїв склали дві схеми об'їзду. Перша – для легкового, місцевого, пасажирського і спецтранспорту через село Богданівка. Друга – для великовантажних машин і транзитного транспорту через селище Олександрівка. Згодом перекриють рух і для залізничної дороги. Приступили до демонтажу пролітного будівництва, демонтували тротуарні блоки. З правої сторони по ходу пікетажа і зліва приступили, вже демонтували перильне ограждення. 4 единиці техніки – це 2 погрузчика фронтальних, ну, з ковшами екскаваторів, самосвал, автомобільний кран. А і 5 единиця – автокран грузоподъемністю 16 тонн і кран грузоподъемністю 70 тонн. Під мостом будуть розворотні дороги для місцевого населення.
Вже втретє Олександрія приймає учасників магістральної НЕК-конференції. Захід у форматі «Міні-НКЕП» Олександрія для шкільних педагогів пройшов на базі Олександрійського колегіуму, а урочисте відкриття влаштували в Олександрійському театрі. Тема цьогорічного НКЕП – «Освіта без кордонів, освіта майбутнього». Для мене освіта без кордонів – це, в першу чергу, те, що сьогодні відбувається в Олександрії. Це наш колегіум, це наш загальнонавчальний заклад номер 9, де вчителі працюють по програмах обміну з іншими країнами. Освіта без кордонів – це, на жаль, і те, що відбулося, напевно, не з нашого бажання, але епідемія коронавірусу внесла свої корективи. І сьогодні ми маємо дистанційне навчання. Захід об'єднав освітян із 7 регіонів. З Кіровоградщини приїхали представники 8 територіальних громад. Загалом на НЕК-конференцію злетілось понад 250 білих ворон. Так називають себе неординарні педагоги, які прагнуть прогресивних і ефективних змін. Наше завдання – підготувати тих, кого ми навчаємо з вами сьогодні, до життя в тому світу, про який сьогодні навіть футурологи не можуть достеменно сказати, що там буде. Тому друга важлива частина завдання і місії сьогоднішньої освіти полягає якраз в тому, щоб навчити дітей справлятися з будь-якими викликами, які тільки їх не принесе їм життя. Після відкриття учасники НЕК-конференції продовжили роботу на базі колегіуму. Педагоги працювали в окремих тематичних локаціях, які обрали на власний розсуд. Програма «Твінінг Клас» вона відкриває можливості для українських шкіл для співпраці з європейськими школами. Програма реалізується в Україні з 2013 року. І зараз вже по всій Україні беруть участь приблизно 3 тисячі вчителів. EdCamp зародився в Харкові, в Україні, 6 років тому. І з кожним роком кількість освітян, які входять до цієї громадської організації, збільшувалась. Наразі понад 40 тисяч освітян входять до цієї громадської організації і проводять міні-едкемпи у своїх регіонах, в своїх громадах. Олександрійський колегіум як базовий заклад для проведення НЕК-конференції обрали з понад 70 претендентів. Чому нам це цікаво? Символом едкемпу є біла ворона. Біла ворона, розумієте, це неформальність, це і не конференція, це та особистість, яка наділена безліч талантів і яка своїми талантами ділиться, готова розказати іншим про себе і взяти від інших частиночку чогось нового. У рамках НЕК-конференції учасники відвідали експертну панель з практикумами, майстер-класами, презентаціями, а також мали можливість поспілкуватися неформально за чашкою кави і сфотографуватися на фоні колоритних фотозон. Символами едкемпу є біла ворона і яблука. Перше, зрозуміло, означає неординарність, а друге має кілька значень. Одне з них – безкінечність у здобутті знань. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. Вулиця Ставкова замість Корнійчука та провулок Покровський замість маршала Ворошилова. Такі нові назви запропонував Олександрійський виконком у рамках декомунізації. Попередньо питання розглядалося на засіданні топонімічної комісії, а остаточне рішення щодо зміни назви топонімів прийматиме міська рада. Радилися члени комісії, спілкувалися попередньо із мешканцями Олександрії, і було вирішено зупинитися на двох таких назвах вулиці і провулка, в яких немає якогось негативного забарвлення, негативного відношення, а, скажімо так, це більш нейтральні назви, які, як вважає комісія, найкраще на даний момент найкраще підходять. Замість квітів – життя дітям. Долучитися до благодійної акції, яку проводять третій рік поспіль, закликають волонтери фонду «Янгол життя». Вони пропонують батькам школярів та вихованців дитсадків замість того, щоб витрачати гроші на придбання букетів до Дня знань, передати ці кошти на лікування онкохворим дітям. В цьому році поки що відгукнулося тільки 3 школи, не повністю школи, там по декілька класів, і в цьому році долучаються з області декілька шкіл, з Добровичківського району, з Новоукраїнського і Компаніївка. Минулий, позаминулий рік ми збирали в межах 10 тисяч гривень на це, вони використовувалися на термінові потреби гематологічного відділення дитячої обласної лікарні, де лікуються наші підопічні онкохворі дітки, і в цьому році
так само ми плануємо зарезервувати ці кошти на найтерміновіші потреби. «28 серпня очікується суха і тепла погода. Вітер переважно південно-західного напрямку 3-8 метрів на секунду. По області в день очікується плюс 23-28 градусів, вночі 12-17 вище нуля. У Кропивницькому в день температура підніметься до позначки 25-27 градусів, вночі становитиме 14-16 градусів тепла».